17 юніорів, 10 дівчат та 24 юнаки вранці прибули на місце змагань у Хмельницькій. Рівень розвитку дитячого більярда і юнацького дуже високий на Україні. Одні із лідерів світового являємося. От. І конкуренція дуже висока. Чемпіонат України з більярдного спорту стартував. Учасники змагатимуться протягом 3 днів за місце в національній збірні, яка незабаром вирушить на чемпіонат світу в Молдову. Суддівська колегія має відібрати 12 найсильніших більярдистів, і лише 6 із них отримають повне фінансування від федерації на підготовку та участь у чемпіонаті світу. Це переможці та срібні призери серед юнаків, дівчат, юніорів та юніорок цього чемпіонату України. Передбачити, хто переможе, дуже непросто. Проводимо регулярно чемпіонати міста серед дітей, юніорів, дорослих, що сприяє спортивній підготовці спортсменів до всеукраїнських та міжнародних змагань. Серед сьогоднішніх учасників є спортсмени, які мають чемпіонські звання в 15 чи 16 років, як от харків'янин Андрій Родіонов. Він щонайменше 15 разів перемагав у національних змаганнях, за що юніору присвоїли звання кандидата в майстри спорту. Як і решта спортсменів, більярдист хоче виграти змагання та поїхати згодом на чемпіонат світу. Половина учасників – це люди, які грають добре і дуже давно. Крістіна Шевченко з Житомира на чемпіонаті світу була двічі. У призи не потрапляла. Я вже набралася опита і на третій раз, як то кажуть, я надію, що я виграю. Із числа представників Хмельницької області до складу збірної України мають шанси потрапити 2 спортсменів, каже голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Хмельницькій області Ігор Мартинюк. У нас є спортсмени, які, я надіюся, там 2 хлопців, які можуть прийняти, ну, поборються, у всякому случае, за путівку на чемпіонат світу. От це хлопчик Сосара Константинова, Артем Харченко, в нього, скажімо, є хороші перспективи. От. І ще один хлопець, наш спортсмен з Хмельницького, Данило Гомонюк. Артем Харченко, якому сьогодні виповнилося 14 років, на всеукраїнських змаганнях вперше. Юнак навчився грати в більярд самотужки. Свою першу партію дебютного чемпіонату України Артем виграв. Коли є в мене вільний час, то я завжди стою, граю, тренуюся сам. Я самоучка. Виключно самоучка. Юнацька юніорська збірна України на міжнародних змаганнях демонструє конкурентну спроможність в світі не перший рік, каже Ігор Мартинюк. Наша команда завжди вона є потужною. Ну, скажімо так, нас бояться, нас, як то кажуть, очікують з определенним трепетом в цьому. Тому що ну, не один раз наші спортсмени займали призові п'єдестали. Змагатимуться учасники до вечора неділі. Результати будуть відомі наступного тижня. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.